Після Другої світової війни військовий контингент колишнього СРСР брали участь у 24 локальних війнах і збройних конфліктах, які проходили на території 16 держав. Найбільш масштабною, трагічною, тривалою була війна в Афганістані. Це свого роду військове вторгнення СРСР до Афганістану під приводом боротьби проти повстанських груп мучахедів, в якій брали участь урядові війська Афганістану і СРСР. Почалася вона в грудні 1979 року нападом спецрозділів Комітету державної безпеки СРСР на президентський палац і вбивством президента країни Хафізулла Аміни разом з його оточенням, заміною на Бабрака Кармаля. До Афганістану було перекинуто обмежений контингент радянських військ. В Кремлі розраховували дуже швидко придушити це повстання, але за 9 років і 2 місяці, на жаль, це не вдалося зробити. Для СРСР це обернулося загибеллю, за офіційною статистикою, 15 тисяч військовослужбовців, а за неофіційною – 30 тисяч. І, зрештою, великою політичною поразкою. Війна стала одним із факторів, які прискорили розпад Радянського Союзу. Саме тут я хотіла, щоб ви звернули на один документ. На декларацію митну, яка була видана одному із наших земляків, Миколі Сокирбі, так як військовослужбовців паспортів не було, а при перетині кордону з Радянського Союзу у Афганістан їм видавали ось такі митні декларації. Як бачите, там дуже так кульковою ручкою все це заповнено. На жаль, війна в Афганістані, вона стала трагедією лише тих, хто брав у ній участь, і їхніх родин. Про неї не говорили, не писали, про неї взагалі замовчували. І говорити, писати, нічого не можна було, а тим більше згадувати проведення бойових дій на території цієї держави. Можливо, через те, що багато документів були невідповідно оформлені, або просто засекречені, або просто вони були замовчувані. У 1992 році став відомий один факт. Це робочий запис засідання Політбюро ЦК КПРС від 30 липня 1981 року. Невелика група членів Політбюро – це Суслов, Андропов, Кириленко, Тихонов – обговорюють такі важливі питання. Воїни гинуть, їх треба ховати. І як вони, тобто, починається те з того, що Суслов говорить, що товариш Тихонов подав на засідання Центрального комітету таку записку, як нам бути із загиблими бійцями і чи вшановувати їхню пам'ять. Йому відповідають, родинам потрібно виділити по 1000 карбованців на поховання, для того, щоб могли встановлювати пам'ятник на їхніх могилах. Але пам'ять вшановувати – це дуже зарано. Тому що якщо на кладовищах буде дуже багато таких пам'ятників, на могилах яких будуть зроблені відповідні написи, то це з політичної точки зору буде дуже неправильно. І Андропов подає іншу версію, що пам'ять вшановувати загиблих взагалі дуже і дуже рано. І батьки, до речі, теж повинні були отримувати дуже стислі, лаконічні і стандартні відповіді. Тобто, щоб не можна було нічого більше дізнатися. Щоразу події віддаляють нас від тих подій. І ось завтра вже виповнюється 34 роки, коли обмежений контингент радянських військ було виведено з території цієї держави. Через її горнило пройшло майже 700 тисяч військовослужбовців. Із них 160 з половиною тисяч українців. 3280 загинули, померли від ран, хвороб, 80 пропали безвісти, більше 8 тисяч отримали поранення, 3,5 тисячі повернулись інвалідами. Із Вінниччини на території Демократичної Республіки Афганістан проходило службу 3193 наших земляки, 167 із них загинуло.
троє пропало безвісти. 118 отримало поранення, 116 повернулися інвалідами. Що принесла нам війна? Війна принесла горе, вічний материнський біль. Адже в родини привозили цинкові труни, які не можна було відкрити, заглянути, попрощатися. Душевні рани і тих, хто пройшов це пекло. Грамота Президії Верховної Ради СРСР воїну-інтернаціоналісту, а також нагрудний значок воїн-інтернаціоналіст. А ще 200 карбованців. Це така свого роду компенсація за виховання дитини. Невже ці гроші? Та й ніякі гроші не виміряють оцього материнського болю. І хочу сказати, що війна в Афганістані – це, можна сказати, один із злочинів комуністичного режиму, в якому не з власної волі брали участь українці. Війна в Афганістані принесла великий біль і страждання взагалі для Радянського Союзу і для України, зокрема. Правильно сьогодні говорилося, що про те, що і зараз я знаю, де похований, написано, загинув при виконанні військового обов'язку. Тільки хто знає, хто спеціалізується в цьому, то бачить ордена Червоної Зірки. Значить, чоловік не просто загинув при автокатастрофі в армії, а чоловік загинув, це бойовий орден, чоловік загинув при виконанні обов'язків військової служби на території Афганістану. Да, це дійсно було. Що ми сьогодні будемо говорити про весь Радянський Союз, коли ми говоримо про те, питаю, чого погребищі в Калинівці, в Бершаді високий процент загиблих, до 10 осіб. А мені колишній військово-матерський працівник каже, ми прекрасно розуміли, що йде війна. І в селі легше поховати людину, чи поховати її в місті. Тому що місто – це буде суспільний буде, інтерес буде, суспільна буде подія. А в селі це легше буде заховати. І тому наша аграрна область найбільше понесла втрати іменно з людей із сільської місцевості. Ну, найбільший в нас – це син директора школи, це Костянтин Степанюк, із, батько Костянтин Степанюк із Тульчина. Це в нього син загинув в Афганістані, це найбільший, такий, будемо сказати, керівник. Все було робітничо-селянська Червона образна армія. Ну, щодо радників, теж питання. У нас є експозиція в музеї, що Олександр Покрищук отримав, рядовий солдат, отримав орден бойового червоного прапора за знищення одного із радників. Радників, не зрадників, а радників. От, який то радник був, це вже питання десяте, але радників було багато. І ті самі Штати, поставляючи стінгери, вони ж навчили їх користуватися зброєю, яку успішно душмани використовували проти самих же Штатів. Тобто, як би воно не крутилося, воно все-таки повернулося проти тих. Ну, а тепер, шановні, події на Майдані. Восьма афганська сотня. Виключно були афганці своїми устроями, своїм порядком, своїми караулами, своєю охороною, своїми керівниками. Керівник афганської сотні Олег Міхнюк після Майдану, коли почалася агресія, вони з Майдану прямо поїхали і загинув на території Луганської області, отримав звання Героя України. Наш афганець, заступник голови Української спілки ветеранів Афганістану, загинув там. Сьогодні в нас загинуло два наших афганці під час бойових дій в зоні АТО АВОС, і зараз загинуло три чоловіки уже безпосередньо у період цієї російсько-української війни. На жаль, кількість смертей, лік не зупинився, а він ще, на превеликий жаль, збільшується. І буквально ми з Олександром Ковальчуком були нещодавно в Бохонецькій школі, і він отримує голосове повідомлення про те, що той командир роти, який в нас був, повідомляє, що в районі Бахмуту загинули ті військові, з якими ми служили.
І коротенько про теперішні події. 24 лютого. Ну, от я так сталося, що були мої син, невістка вдома приїхали, назад вже не виїхали з Ірпіня. Внучка, дочка, моя дружина. Ну, я стою і дивлюся, ну, що ж мені робити, куди ж, ну, які ж мої дії? Тут ж хлопці дзвонять: Петро, що будемо робити? Кажу, йдемо всі в тероборону. За віком мене військомат уже брати не міг. Багато хлопців, маючи хвороби, маючи групи інвалідності, і тому їх військомат призивати не міг, вони були списані. В цьому і вся суть, що хлопці, знаючи, що вони не будуть призвані військовато, абсолютно добровільно пішли в тероборону і вступили до її ладу. Значить, от сьогодні говорили про Нечпорука. Значить, у нас безпосередньо було в нашому підрозділі нас 10, 11, 12 учасників бойових дій. Сказати, що ми такі підготовлені рейнджери такі, це буде неправда. Але те, що, як сказали, ми наступати не будемо. Але якщо ми були на півдні від Вінниці, якщо буде з Придністров'я, то ми залишаємось, щоб далеко не тікати. Будуємо його все разом. От що було важливо? Важливо те, що люди добровільно прийшли, не дивлячись на свій стан здоров'я і інше.